Це мій Варош, це моє місто, і у ньому мені не тісно. О, ви вже тут? Здоровенькі були, радий вітати всіх наших глядачів. Це «Голос Карпат», наше прекрасне місто виноградів. І це пілотний випуск програми «Довіряй, перевіряй». Я її ведучий Михайло. Правила програми дуже прості. Ми придумовуємо неможливі або малоймовірні новини і розповідаємо їх пересічним громадянам, після чого спостерігаємо за їх реакцією. Довіряй, перевіряй! Вельмишановні мої любимі друзі, Закарпатська область. Хлопці, дивіться, за останній місяць назбиралося багато новин, і мені цікава ваша думка щодо них. Ось минулого тижня археологи з Королева знайшли на розкопках залишки тіла фараона єгипетського. Як ви думаєте, теоретично можливо, що колись на місці Королева були піраміди? Це можливо, тому що там колись, якраз в тому районі, воно пов'язано туди на Гудю, село Гудя, а воно там пов'язано. Не можу дати вичерпну відповідь, мало обізнаний, але по деяких розмовах кажуть, що тут колись море було. Колись море було. Ага. На місці винограду. Ага. Ну, то, мабуть, десь 20 тисяч років тому. Можливо. Так. Можливо, і були. Я думаю, ні. Обґрунтувати? Так, будь ласка. Я не знаю, як то обґрунтувати. Чесно. Але я теж думаю, що ні. Ну чому ні? Думаю, можливо. Зараз насправді мало знаємо про давні часи. Так що цілком можливо. Я думаю, що так. Да. Так, тобто ти думаєш, що це правда? Ну, теоретично можливо, так? Я можу сказати слідуче. По всіх знаннях моїх, я 61-го року народження, ага. Там вони були. Я не знаю, можливо, колись були. Не знаю, ще не задумувалася. Ви, а що ви? Питаннями. А взагалі, що ви знаєте про історію Королева? Дуже мало. Знаю, що там багато циганів. От і все. Так. Я не дуже інтересувався там історією. Я не з Королева, я з Олешника. Що я можу знати? Я ще з берега. А, Королево. А де воно знаходить? Як їхати на Теково. Да. Ми володіємо такою інформацією, що карантин продовжили ще на 2 місяці. Ну, ви взагалі любите ходити до школи чи ні? Я так. Так, ти так собі, а ви так. Я так. Я маю люблю всі уроки. Ага, добре, ти тоді залишаєшся на карантин, а ви можете йти з понеділка в школу тоді. Ось чи чули ви, що на урочищі Виннички знайшли нафтову скважину? Да, була така інформація, але не ще дуже, не дуже провірена, але чув. Це дуже прекрасно, тому що на конець Виноградівщина буде мати власні гроші. А я думаю, що... Це дуже добре. І нафтову скважину. Угу. Як ви думаєте, чи після цього ціни на бензин впадуть чи ні? Думаю, що ні. Не знизяться. Добре, дякуємо за ствердну відповідь. Я вітаю всіх, хто його знайшов. Угу. Тому що це реальна правда. Ваші оплески виноградів. Я про це знаю. Нафту у скважину там? Так. Не знаю, чесно. Не володієш цією інформацією, так? Від маленької скважини на всю Україну не вистачить бензину. Думаю, ні. Чи знайшли, чи не знайшли, не знаю, але на бензин ціни не знизиться. Не знизиться, не, так? Да. Але я дуже поважаю людей, які... Ці скважини займалися. У селі Заріччя кожного року проходить ярмарка на найдовшу теплицю. Не чув. Цього року буде проходити якраз за тиждень до Пасхи, коли будуть збирати перший урожай капусти. Вам цікавий такий ярмарок? Чи відвідаєте ви цього року цю ярмарку? Цікаво. Думаю, можна піти подивитися. Цікаво. Так, я би пішов. І думаю, що піду. Ні, не чули. Теплиці чули, але про ярмарку перший раз чуємо.
Думаю, що ні. Та відвідати б хотілося. Ну, можливо, відвідаємо. Треба знати про наш край побільше. Так. А можливо, і не відвідаємо. Дуже цікава, тому що як Заріччя відомо селом тим, що там багато якраз теплиць, саме населення того села тим займається. Цікаво, мені самі цікаво знати, яка довжина найдовшої теплиці. Так зазвичай стандартні є, але така сильно довга навіть не знаю. Цікаво. І цікава така інформація, що за тиждень до Пасхи то буде. Дякую. Тоді ви відвідаєте це? Ну, думаю, що якщо буде можливість, то могла би і відвідати. Можна і відвідати. Ну, не знаю, я там приблизно живу. Там, я так знаю, що там більше теплиць, як домів взагалі. Я чув за ту ярмарку, але не дуже ходив взагалі. Так. На вашу думку, друзі, скільки нам кілометрів до Європи? Якщо дивитися на географію, то ми вже у Європі. А якщо на фізику? А на хімію, допустимо, якщо дивитися? Можна без коментарів. Добре. Як ви думаєте, чи у нашому Виноградові достатньо фітнес-центрів і кафешок, чи ні? Достатньо. Майже задовольняють усі потребності. Я думаю, ні, бо до кінця року планують відкрити ще 6 фітнес-центрів і 20 кафешок. Як ви до цього взагалі ставитеся? Ну, якщо є на неї потрібності, прошу. Ну, і якщо відкрити, якщо там буде дешевше і краще, тоді так. Скільки ще треба відкрити секонд-хендів у Виноградові, щоб їх, ну, прям було достатньо для всіх? Якщо ще 15-20 відкриють, то... Забагато, маєш, то буде забагато. То вже дуже багато, так? Десь 5. Ага, 5. Ну, на цілені треба 2, я думаю, як мінімум. Так, там треба 2, на цілені треба 2. Та не важно, чого не вистачає. Любе хай відкривається, любі починання, ми будемо лише за. Супер, то що ви за, тому що із наступного тижня у Олешнику відкривають великий кінотеатр, друзі. Тому ми всіх вас запрошуємо на прем'єру. Теж така тенденція, останнім часом дуже росте ціна на паливо і на сигарети. Буквально через місяць є така інформація, що ціни зростуть так, що румуни нам будуть возити десь паливо, а мадяри нам будуть возити сигарети. Як ви до цієї новини ставитесь? Так само, як піраміди. Знаєте, то говорили про піраміди, а тепер вже случайно перейдемо. Не знаю, може бути всяке. З такими цінами сьогодні 5 гривень, потім 20 гривень завтра, так що може бути. Ну, як вам сказати, не знаю. Сильно цим не цікавився, то не знаю, як там сигаретами з цим всім, але все можливо. Все змінюється. Єдине, що постійно це зміни. Такого не буде. Хлопці, що ви скажете? Все може бути. Думаю, що ні. Настільки не зростуть. Що угорці возити і румуни будуть не чув, але що піднімуться чув. В Мадярщині будуть дорожчі сигарети, чим у нас. Ну, ти так розказуєш, ніби ти в цій ситуації, ну, компетентна. Спочатку піраміди фараона, потім фінансові піраміди. А потім фінансові піраміди виростемо так, що буде круче в нас, як у Європі. Ми не вживаємо самі сигарети, але у нас є. Ні. Ні, у нас є друзі просто. Які переносять, так? Так. А, було діло. Знайомі, так. Да, можете сказати їхні прізвища і адреси. То не дуже вірю ще. Ага. Хай воно поки буде, там будемо говорити. Так. Хочу вам сказати, що відносно десь палива, то печально, дуже. Ви, як представники молоді, скажіть, останнім часом на вулицях Виноградова, вечірнього Виноградова, не видно молодь. Кудись пропала вся молодь, і ось ми вчора зайшли в бібліотеку, а вся молодь в бібліотеці, як не дивно. Як ви думаєте, з чим це пов'язано, що останнім часом стало ось модно читати? Можливо, там не запаролений Wi-Fi у бібліотеці, чи чому? Ось чому вся молодь взялася читати? Ні, я не читаю. Якщо чесно, я не читаю книжки. Угу. Хоча давніше, та... А статуси ВКонтакті або в Інстаграмі? З голови. Ага. Ну, читати завжди було модно. Угу. Просто люди перестали читати, якщо вони тепер знову читають, то дуже добре.
Та дай Бог, щоб молодь читала. Якщо чесно, то є дуже розумно, найби молодь і читала. Як ти взагалі ставишся до цього? І скажи нам про ситуацію щодо цього у Холмовці. В Холмовці немає бібліотеки, а той, ну, не знаю, може комусь для навчання треба. Навіть, не знаю. А я читаю, тільки не завжди є час, але коли знайду, то стараюся читати якісь книжки. Три ваші улюблені, будь ласка. Улюблених немає, та Рей Бредбері «Віно і садуванчиков». Навіть інші не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю. Це єдина книжка, яка мені запам'яталася, яка мені дуже сподобалася. Я дивлюся просто в інстаграмі, там всі постять собі в сторіси, там Пауло Коельо, Еріх Марія Ремарк. Як думаєш, ну це ось вони читаються чи просто постять в інстаграм? Ну, думаю, що як деяка кількість читає. Ну, а деяка постять. А особисто ти? Ну, коли маю час, стараюсь читати. Ну і в інтернеті теж. Добре, дякуємо. Дивися, ще є таке питання. Минулого тижня на секонд-хенди завезли стільки одягу, що вистачить одягнути все населення Китаю. До цього як ти ставишся, будь ласка? Негативно, що забагато це всього одежі. На твою думку, секондів вже достатньо у місті? Так. Да. А що? Занадто. Тобто дуже багато. Ну, як вам казати, воно добре, що завозять. Так, йдіть, набирайтеся сили на вихідних, бо в понеділка вже у школу. На твою думку, де у нас у області починається справжня дорога? Ну, це дуже складне питання. Може, в Греблі починається справжня дорога? Там точно нема дороги. Рахунок дорог, я із села Хижа, але там дороги такі, що... Що їх нема. Що їх взагалі нема. Яма на ямі. Ми володіємо такою інформацією, що ось наша дорога взагалі в області і в Україні виготовлялася за рецептом хуської сироварні, де готують сир із дірками. Як ви до цього ставитесь? Я згідний. Тепер ми будемо розуміти, наскільки наші дороги продвинуті, оказується. Можливо, ви чули про це? Можливо, в них і забрали рецепт, не знаю. Ось ти чув про це чи ні? Це все абсурд якийсь. Звичайно, абсурд, ці всі новини ми придумали. Нам просто була цікава ваша реакція, Могарна. Добре. Дякуємо вам, дякую. Я поняла, що від піраміди. Так, так. Дякуємо вам, Гарна. Дякуємо гарно, біжи на автобус. Нам просто була цікава ваша реакція на них. Дякуємо вам гарно. Бажаємо вам гарного дня. Дякуємо вам гарно. Слідкуйте за новинами «Голосу Карпат» і ніколи не довіряйте недостовірним джерелам. Бажаємо вам тільки гарних і позитивних новин.